В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас! У 4 селах Красилівського району асфальтують дороги та будують автошляхи з твердим покриттям. На сьогодні, каже Красилівський міський голова Ніла Островська, заасфальтували 10 тисяч квадратних метрів сільських доріг та 40 тисяч доріг із твердим покриттям. На що витратили усю цьогорічну державну субвенцію на розвиток сільської місцевості, гроші з бюджету об'єднаної територіальної громади та гроші орендарів сільськогосподарських земель на будівництво доріг. А це склало 7 мільйонів 98 тисяч 300 гривень. На цих кадрах ви бачите частину заасфальтованої дороги у селі Чепелівка Красилівського району. Інфраструктурна субвенція, яка дається державою, вона дається саме на розвиток сільської території. І тому ми одноголосно депутати підтримали, ми направили саме на будівництво доріг по селах. Ця сума, звичайно, маленька. В цьому році це 2 мільйони 8 тисяч. Дорожне будівництво – це дуже дорога галузь. І ми вирішили, що із міського бюджету потрібно додати, щоб в селах показати хоч перший крок, початок того асфальтованого покриття. І аграрії нас підтримали. З кожним орендарем сільськогосподарських земель було укладено угоди. Відповідно, з кожного гектара, який вони орендують сільськогосподарської землі, 300 гривень саме на будівництво цієї дороги в кожному селі, в 4 селах нашої громади. У Старокостянтинові з 15 листопада перекриють рух на автомобільному мосту через річку Случ. Про це повідомив перший заступник міського голови Старокостянтинова Володимир Бугачук. За його словами, перекривають автошлях у зв'язку з виконанням аварійних робіт з ліквідації пошкоджень мосту. Триватимуть ремонтні роботи до 30 липня наступного року. Тимчасовий об'їзд буде виконуватися відповідно до схеми, розробленої науково-виробничої фірми «Мостобудсервіс» та затвердженої управлінням патрульної поліції у Хмельницькій області. Великогабаритний транспорт об'їжджатиме ремонтні роботи через село Сахнівці, решта – через мікрорайони цукрового заводу Старокостянтинова. Перший сніг у Хмельницькому синоптики очікують 18-19 листопада. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, сніговий покрив, якщо і утвориться, буде невисоким. 18-19-го переміщення циклону з півночі буде супроводжуватись опадом у вигляді снігу та мокрого снігу. І за рахунок того, що вночі температура 18 числа ми очікуємо десь близько 1-6 градусів морозу, опади можуть трошки покрити землю, але опади будуть незначні. Основні опади це перейдуть на 19 ніч і день. Там буде сніг, мокрий сніг. І температура близько нуля, від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Арт-портрет «Інтерпретація» – виставка під такою назвою відкриється сьогодні о 13-й годині в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Її автор – подільська літераторка Лідія Яцкова. Вона представить на розсуд глядачів 20 робіт, виконаних за допомогою комп'ютерної графіки у техніці фасеточного портрету. Також Лідія Яцкова презентує свою книгу «Чарунки». Підготовлено до виставки 20 арт-портретів. Портрети взяті з особистого архіву, тому що фотографія і комп'ютерна графіка – це цифрове мистецтво. Я використала комп'ютерну графіку, саме вид один, растрову. Хотілося саме за допомогою сегментів, тобто фасеток, передати кольором настрій, тому саме портрети. По-третє, найкраще можна передати образ людини, тому що кожна рисочка змінює цей образ. Виставка «Арт-портрет. Інтерпретація» триватиме з 15 до 30 листопада. Це була остання інформація випуску. Побачимось!